За останню добу на Миколаївщині виявлено 92 нові випадки коронавірусної хвороби. Завтра футбольний клуб «Миколаїв» зіграє проти одеського «Чорноморця». Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному «Миколаїв». В студії Володимир Степанов. Станом на 15 вересня у Миколаївській області виявлено 92 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 2206 хворих. За добу – 2 летальних випадки. За минулу добу в Миколаївській області захворіло на коронавірусну хворобу 92 особи. З них в місті Миколаєві 70 осіб, що складає 76% від загальної кількості. 13 осіб у місті Вознесенську, 7 осіб у Вітовському районі і по однієї особі у місті Южноукраїнську та Новобузькому районах. 2 особи померло, це 2 жінки 60 та 81 року. Обидві мешканки міста Миколаєва проходили лікування у міській лікарні номер 1. І одужало за минулу добу 25 осіб. З них 8 знаходилось на стаціонарному лікуванні і 17 на амбулаторному. По місцю проживання це 23 мешканця міста Миколаєва і по одній особі з Вознесенського та Вітовського районів. На Миколаївщині під час сварки 47-річний чоловік дістав ножове поранення. Зараз він знаходиться у лікарні. 14 вересня близько 19 години в селі Суха Балка Миколаївського району двоє братів вживали за місцем мешкання алкоголь. Згодом у чоловіків виникла сварка, в ході якої один другого вдарив кухонним ножем в область черева. Медики та поліцію викликали сусіди, до яких 47-річний потерпілий звернувся про допомогу. 51-річного зловмисника затримали у порядку статті 208 КПК. Наразі за процесуального керівництва місцевої прокуратури вирішується питання стосовно повідомлення затриманому про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження. За скоєне чоловіку загрожує до 8 років ув'язнення. Суспільне Миколаїв готове озвучити позицію учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться у редакцію в будь-який зручний спосіб. Корабели проти моряків. 16 вересня в рамках другого попереднього етапу Кубка України з футболу зустрінеться Миколаїв з одеським «Чорноморцем». Минулого сезону команди зіграли між собою 3 матчі. В рамках першої ліги двічі була зафіксована нульова нічия. Також корабели зіграли з моряками в рамках однієї 16-ї фіналу Кубка України. Завдяки влучному удару Сергія Панасенка з-за меж штрафного майданчика з рахунком 1-0 перемогли миколаївці. У новому сезоні команди зіграли по 3 матчі. Миколаїв під керівництвом Іллі Близнюка здобув 2 перемоги, перегравши у Кубку України «Балкани» з Одещини та херсонську команду «Кристал» у першій лізі. Ще в одному матчі чемпіонату корабели поступився харківському «Металісту» 19-25. Одесити під керівництвом Сергія Ковальця у кубковому матчі переграли «Енергію» з Херсонщини та краматорський «Авангард» у першій лізі. В останньому матчі в рамках чемпіонату України моряки зіграли в нічию з командою «Гірник Спорт» з Полтавщини. Матч між Миколаєвом та Чорноморцем відбудеться 16 вересня о 16:00 на Миколаївському центральному міському стадіоні. На цьому випуск завершено. Наш наступний прямий ефір о 19:00. До зустрічі!